Понеділок, 12 квітня, в ефірі телеканалу «Україна-24». Настав час Голованова. Про що піде мова сьогодні? На Донбасі загинув ще один український військовий. Президент Зеленський запросив до розмови з Путіним, але відповіді не отримав. Тим часом кількість російських бійців на східному кордоні з Україною перевищила 40 тисяч осіб. Чи чекати загострення на фронті? Верховна Рада виходить з карантину. Народні депутати завтра проведуть одразу два позачергових засідання. За що голосуватимуть, розповімо за мить. В Україні схвалили щеплення китайською вакциною. Її вже направляють в регіони. Кому насамперед дістанеться нова вакцина та чи допоможе вона розвантажити лікарні і подолати чергову хвилю епідемії коронавірусу? Моє ім'я Василь Голованов. У другій частині програми ми детально обговоримо шляхи вирішення конфлікту на сході України з Ігорем Смишком. Не пропустіть. Ну а прямо зараз я запрошую до студії лідера радикальної партії Олега Ляшка. Олег Валерійович, добрий вечір, вітаю вас, дякую, що з нами сьогодні. Традиційне перше запитання, про що думаєте останніми днями, що турбує вас або здивувало, приємно або неприємно, про що думає Олег Ляшко? Те, про що думає кожен українець. Ситуація на сході, ситуація на кордонах. За 12 днів квітня 9 загиблих. От про це думаю кожен день. Про це ми будемо зараз детально говорити, і це буде, безумовно, першою темою нашого ефіру сьогодні. Нагадаю глядачам, що ви можете долучитися до нашої розмови і поставити своє запитання Олегу Валерійовичу, або ж ви можете висловити свою думку з тієї чи іншої теми. Будь ласка, пишіть, скористайтеся такою можливістю, унікальною можливістю стати повноцінним учасником нашого ефіру. Ну, будемо нагадувати глядачам про інтерактивність нашу, але хотілося розпочати з приємного, з Дня космонавтики, да? Он сказав «поїхали», але будемо розпочинати з іншого. Ще одна втрата. Сьогодні, 12 квітня, в районі проведення операції об'єднаних сил внаслідок прицільного обстрілу збройними формуваннями Російської Федерації позиції наших підрозділів один військовослужбовець ЗСУ отримав вогнепальне кульове поранення, несумісне з життям. Про це повідомляє оперативно-тактичне групування «Північ» на сторінці у Фейсбук. Загострення на Донбасі п'ятий президент України пояснює непрорахованою позицією України та вимагає скликати Раду нацбезпеки та оборони за участю керівників фракції Верховної Ради. Почим. Я впевнений, що спроба покривання злочинів Кремля через заспокійливі заяви про ефемерний режим тиші, про миротворчий спам від влади, який ми чули за останні два роки, є категорично неприйнятним. Не треба було заглядати в очі Путіну, шукаючи там миру. Не треба було оманюватися режимом тиші, заспокоюючи весь світ тим, що, виявляється, у нас уже майже рік ефективно працює режим припинення вогню. Тим часом у Верховній Раді готуються заслухати головнокомандувача Збройних сил Руслана Хомчака. Він виступить 14 квітня на Комітеті з питань нацбезпеки і оборони. Засідання відбудеться у закритому режимі. Хомчак доповідатиме про ескалацію конфлікту на Донбасі. Нагадаю, впродовж кількох тижнів спостерігається скупчення російської техніки біля кордонів України, а на офіційний запит України про надання роз'яснень щодо істотного зростання військової присутності російська сторона не відповідала, лише заявила, що такої діяльності не веде. Міністерство закордонних справ України зазначає про подальші спроби української сторони залучити Росію до консультацій. Олег Валерійович, дуже серйозне запитання, оскільки такого накопичення військової сили на кордонах України наші там військові не спостерігали вже років 6-7 з початку конфлікту. З чим ви пов'язуєте це? Я думаю, випробування і нас на міцність, і наших партнерів на реакцію, на здатність дати адекватну відповідь. Головне, щоб і Сполучені Штати, і Європа знову не зробили тієї помилки, як в 2014 році, коли Україна фактично один на один залишилась із агресором. А нам розказували не провокувати, висловлювали занепокоєння і обурення. Єдине, що зупинить ворога, це наша сила.
об'єднана солідарна сила і України, і всього цивілізованого світу. Я впевнений, що в цей раз у них цей номер не пройде, як це відбулося в 2014 році. Тобто, грубо кажучи, якщо Путін надумає піти в пряму атаку, треба робити широкий міжнародний фронт протидії, не посилення санкцій. Санкції, то знаєте, у них 7 років санкції. Вони живуть, поки гладкий схудне, худий здохне з їхніми санкціями. Ніякі санкції їм не заважають ні «Північний потік-2» будувати і масу-масу інших речей робити. Тут не санкції треба, а відсіч агресору. Як це Кеннеді робив, коли Хрущов на Кубу завіз ракети з ядерними боєголовками. Вони вивели флот і поставили ультиматум. От кораблі флоту Сполучених Штатів повинні стояти в Чорному чи в Середземному морі, як нагадування Путіну про ту ціну, яку він заплатить за агресію, якщо надумає піти відкритої агресії проти України. Я вважаю, що треба діяти тільки так. Чи не може спричинити це початок Третьої світової війни? Ні, ні. Вони, звісно, шизонуті, але не самогубці. Вони стільки накрали, вони, їхні діти, онукам і правнукам хватить. І вони ж накрали ці мільярди для того, щоб жити, а не згинути разом із цими мільярдами. Ні. Я думаю, що вони просто випробовують нас на міцність, і тому ми повинні бути сильними. Взагалі вся ця історія повинна свідчити про одне. Треба в Україні мати сильну, потужну армію. Іншого варіанту немає. Будь-які розмови, будь-які переговори нічого не варті без сильної армії. Ми будемо весь час програвати, якщо ворог знатиме, що не отримає здачі. Прийшли сюди, зразу повинні отримати по зубам. Зразу. Причому так, щоб повилітали всі 32. І все. Хоч натуральні, хоч свої, повинні вилетіти. От коли Путін знатиме, що всі 32 втрати, як тільки прийде сюди на Україну, як тільки подумає, зразу бажання відпаде сюди дивитися. А коли він бачить, що може легко взяти, все, що легко можна взяти, його обов'язково візьмуть. Тому він подавитися повинен Україною. Якщо він захоче проковтнути Україну, він повинен подавитися. І щоб ні в кого більше, ні в нього, ні в будь-кого іншого господаря Кремля не виникало навіть бажання, ні думок, ні бажання спробувати Україну на зуб. Бо повибиваємо ті зуби, якими вони хочуть нас попробувати. До речі, заради справедливості я хотів би, знаєте, не ми починали цю війну і не ми винуваті в тому, що вона почалась. Але точно буде наша вина, якщо ми не згадуватимемо тих, хто віддає своє життя за Україну. За 12 днів цього місяця загинуло 9 військовослужбовців. Я хотів би і заради їх пам'яті, і для їх побратимів, і взагалі заради справедливості назвати ці імена цих героїв. Сергій Сулима з 10-ї бригади, 30 років, з Луцька. Ігор Байтала з 10-ї бригади, 25 років, із Жидачева на Львівщині. Владислав Мороз, 72-га бригада, солдат, 24 роки, із Уманського району, Черкащина. Віктор Гелебрант, 92-га бригада, із Харківщини. Максим Стеблянко, 23 роки, із Лебединщини, Сумська область. Володимир Шпак, мій земляк із Чернігова, 58-ма бригада. Денис Юшко, 36-та бригада, матрос, 22 роки, з Миколаївського району Миколаївської області. Андрій Теперик, 92-га бригада, 24 роки, Печеніський район, Харківська область. Ярослав Карлічук, 10-та бригада, 24 роки, Глибочицька громада на Буковині. Дев'ятеро молодих хлопців, яким жить і жить. Їх убила російська зброя, їх убив російський агресор. І тому заради їхньої пам'яті ми повинні зробити все, щоб захистити і звільнити нашу рідну країну. І безумовно пам'ятати і про рідних, і про близьких загиблих героїв. Дякую, пане Олеже. Я хочу звернутися до наших глядачів. Що ви думаєте і що ви відчуваєте, напевно, навіть з приводу ситуації на Сході? Чи боїтеся ви повномасштабної війни?
Які у вас думки з цього приводу? Тому що я там стежу за соціальними мережами, до мене звертаються люди і просто в житті, тому що люди вкрай стурбовані. Вже не так хвилює ковід, який загрожує життю, але тим не менше ми вже якось звикли до нього. Але ймовірність повномасштабної війни дуже лякає людей, тому що розуміють, що, на жаль, ось ці 9, вічна пам'ять яким, можуть перетворитися, ця цифра може стати багатозначною, набагато більшою. І цього б українці не хотіли б, і не хотіли б, щоб цих цифри були, але тим не менше, цим хлопцям вічна пам'ять. Напишіть нам, будь ласка, або зателефонуйте, кол-центр працює. Що нам повідомляють з Офісу Президента? Заступник керівника Офісу Президента Роман Машовець заявив, що в результаті нарощування російських військ біля кордону України чисельність військових Російської Федерації незабаром повинна подвоїтися. Про це він заявив в ході зустрічі з послом Швеції в Україні Тобіасом Тиборгом, передає прес-служба Офісу Президента. Президент США Джо Байден повинен зробити більше, щоб стримати Російську Федерацію і допомогти завершити війну на Донбасі. А для вступу України до НАТО мало лише слів підтримки з боку Вашингтона. Про це в інтерв'ю CNN заявив президент України Володимир Зеленський. Ми будемо продовжувати цю тему обов'язково. Будь ласка, пишіть, ми хочемо почути вашу думку. І вона червоною лінією, ця тема пройде сьогодні скрізь наш ефір весь. Але ми будемо повідомляти вам і іншу інформацію, і те, що відбувається в Верховній Раді, і не тільки. Тож, ви, будь ласка, пишіть, реагуйте. Я повідомлю вам, що з карантину в турборежим народні депутати вже завтра зберуться під куполом Верховної Ради і одразу ініціювали 2 позачергових засідання. Разом з тим в планах парламентарів завершити земельну реформу, адже ще місяць тому почали розгляд законопроєктів про передачу землі на місця та продаж земельних ділянок через електронні аукціони і через численну кількість правок не встигли проголосувати. Саме ці документи в «Слузі народу» називають ключовими для впровадження земельної реформи. Почуємо спікера Верховної Ради. Якщо не помиляюсь, десь близько 1000 правок залишилось, тобто це, ну, плюс-мінус, да, ви кажете правильно, до травня, там, тиждень-два ми повинні пройти. Але там наступний законопроект 2195, він також пов'язаний з реформою ринку землі, там трохи менше, там всього 700 правок. Разом з тим, в опозиційних силах виступили проти позачергових засідань. Мовляв, під час жорсткого карантину, коли людям обмежили доступ до транспорту, не можна збирати велику кількість народних депутатів для розгляду другорядних питань. Почуємо. Ми побачили абсолютно другорядні закони, які не мають нічого спільного з тим, що сьогодні турбує наших людей. А наших людей турбує сьогодні загострення на Сході, припинення військового конфлікту, тому що психоз в країні, люди налякані. Людей турбує, як буде боротьба з епідеміями. Ми не будемо приймати участь в засіданнях позачергових, які не будуть давати відповідь людям на ті питання, які я прорахував. Щодо позачергових засідань Верховної Ради, Олег Валерійович, будь ласка. Перетворюється взагалі на цирк якийсь. В один день і по 3, по 2 позачергові засідання. Угу. Яка проблема збирати їх чергові? Для чого позачергові? Ну, вбачають, що потрібно пришвидшити процес і земельне питання поставити знак наголосу. Ну так, треба швиденько роздерибанити землю. Заблокували роботу Конституційного суду, який мав би дати висновок про неконституційний закон про продаж землі. Прийняли закон про продаж, а насправді про дерибан землі. Подивіться повідомлення про охоронних органів. Десь тиждень тому в геокадастрі розкрили схему, в обласних управліннях вивели і привласнили десятки тисяч гектарів землі. Про яку реформу взагалі землі, про який ринок землі ми можемо говорити? З продажними корумпованими чиновниками, з продажними суддями і абсолютно непрозорими геокадастром. У них одна мета – забрати в людей землю, задарма забрати. І по ходу легалізувати капітали, які мільярди накрали через так звану податкову амністію. Щоб потім за ці легалізовані, вкрадені перед цими гроші, спочатку в народу вкрали гроші, не платили податки. Тепер, щоб скупити землю, легалізовують крадені гроші. І потім накрадені гроші опять забирають у народу землю. І вони називаються реформою. Це чистої води грабіж серед білого дня. А крайніми тут будуть селяни. Вірєвському, олігарху Вірєвському у грудні минулого року на 8 мільярдів дали податкові пільги.
Чому не дали фермерам? Я знаю Романа Бутенка, відомий фермер на Чернівщині в Менському районі. 30 років тому створили господарство, тримають корів, сотні корів, ні копійки державної підтримки. І таких фермерів по Україні тисячі. Ніхто з них ні один тисячі гривень не отримав на корову, щоб була в селі корова. Олігарху Вірєвському 8 мільярдів гривень подарили, фактично своєму подєльнику. Знаєте, в чому різниця між фермером Бутенком на Чернігівщині і олігархом Вірєвським? У Бутенка немає групи у Верховній Раді. А у Вірєвського ця група в Верховній Раді є. Називається ця група «Довіра». І ця група голосує разом із партією влади. Також, щоб ця група «Довіра» голосувала разом із партією влади, їм дали подачку 8 мільярдів гривень. Тільки вони не витягли це з власної кишені. Президент, прем'єр, хто там ще хоче, щоб Вірєвський з ними був подільники. Витягніть з власної кишені. Онопора порахувала, що в них мільярди доларів налічки. І віддайте свою налічку олігарху Вірєвському, своєму партнеру. Ні, вони свою налічку тримають десь по підподушках чи позакопували під яблунями. А Вірєвському, щоб його група голосувала в парламенті, віддали народні гроші. Гроші фермерів, гроші селян, гроші робітників, гроші вчителів, гроші пенсіонерів. Усіх забрали і віддали, щоб їхня група голосувала то, що треба владі. І вони нам розказують про боротьбу з корупцією. А хіба це не корупція? Податкові преференції для однієї людини в цій країні. Всім податки піднімають. ФОПам піднімають, робітникам піднімають. Навіть з мінімальної зарплати люди платять податки. А одиницям в цій країні, які мають групи в парламенті, дарують мільярдами. А потім нам лапшу на вуха вішають, розказують, що грошей в бюджеті на пенсії немає. Тому оце і є реальна корупція. Коли у бюджеті одним дають усе за рахунок інших. Тому це не земельна реформа те, що вони роблять. Подивіться ціни на сільгоспродукцію. Вони виросли в два рази. В два рази українські селяни, які збирали цю продукцію, мільйони врожаїв, вони відчули це зростання? Вони більше напаїв почали отримувати, у них більша пенсія стала, у них появився ФАП у селі, чи школа, чи газопровід, чи дитячий садок? Ні, немає. А чому немає? Тому що ті мільярди, які заробили, в офшорах поховали. Ті, хто їх грабить, розказуючи про земельні реформи. Тому земельна реформа повинна бути одна. На один гектар орендованої землі одна корова, щоб у кожному селі був корівник. Буде корова, буде робота. Буде робота, будуть люди нормально жити. Перегляд орендної плати на паї, щоб власники паїв отримали не гнилу полову, яку кури не їдять, а нормальну орендну плату, яка повинна індексуватися і на інфляцію, і на зростання цін, як пенсія. Пенсію індексують, отак орендну плату треба індексувати. І ключове – це розвиток інфраструктури на селі. Там немає нічого, вони все забирають в села, все забирають. Ну, напевно, ціни, ну, адекватну ціну на закупку, тому що скаржаться, що скупують молоко за там, ну, копійки порівняно з тією ціною, яка вона потім стоїть в супермаркеті невідомої якості, а в людей натурально купують за там, декілька гривень. Адекватні ціни вони будуть, коли буде конкуренція і коли буде справедливість. У нас в магазинах лежить всякий імпортний хлам, а бабуся, яка вивезла три морквини продати, її ціла стая ганяє, щоб вона не продала свої три морквини. Хоча їй ті морква, може, вона живе завдяки тій моркві. Тому справедливість треба, щоб була, щоб люди, українські селяни, могли продати свою продукцію, а не знищувати її, викидати на дорогу, як це було в минулому році, десь в Херсонській чи Миколаївській області, де фермери свої огірки викинули і помідори, тому що не могли взагалі ніде їх продати. Да, і дорожче було везти їх кудись назад, тому що витрачали гроші на логістику. Тому нехай не вішають і не дурять українців про земельну реформу, про дерибан землі як земельна реформа. Це не земельна реформа, це добити село. І все. У нас є інша програма, яку ми пропонуємо, радикальна партія, реальна земельна реформа, яка дасть відновлення села
І щоб люди працювали і жили, а не виживали. Так, дуже багато повідомлень від глядачів, я частину з них зачитаю. Доброго вечора, дуже давно хочу задати це запитання Олегу Ляшку. Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви Путіна розумною людиною, чи з його головою, вибачте, щось не так? Дякую. Безумовно, Путін не дурний. Путін жорстко захищає свої інтереси і інтереси своєї держави, як він це уявляє. Він вважає, що Росія без України, без колишнього пострадянського простору. Тобто завдання Путіна – це відновлення Російської імперії. Він вважає катастрофою розвал Радянського Союзу. Він хоче війти в історію як забиратель земель русських. Пам'ятаєте його відомий виступ, де він сказав, що Росія закінчується там, де закінчується російська мова. Тобто чого вони на Донбасі паспорти роздають? Російські. Сотні тисяч людей, українців на Донбасі примусово отримали російські паспорти. За тією ж аналогією, як Абхазія і Осетія у Грузії. Спочатку всім насильно в зуби всунули свої з двоголовим орлом паспорти. Розумієте, це ж взагалі, покажіть мені, де в природі є двоглавий орел. Це тільки мутанти чорнобильські можуть бути двоголові. А у них в реальності герб державний – це мутант двоголовий орел. Оце в них і в голові таке саме. Вони мутанти реально. Так от роздають паспорти, а потім за російськими паспортами йдуть російські танки. І тому, коли вони сьогодні заявляють, що Україна там готується до якогось нападу на Донбасі, я підозрюю, що це вони готують провокації, за прикладом Гітлера. В історії багато випадків, коли провокували Сталін, начебто Фінляндія, маленька Фінляндія напала там, обстріляла Ленінградську область, і це стало приводом до розв'язання війни проти Фінляндії в 39-му році. Чи Гітлер в 39-му році напав на Польщу? Під яким приводом? Бо поляки начебто захопили радіостанцію в Гляйвіці у Німеччині. Це при тому, що гітлерівці переділись у польську форму. Тобто всі війни починаються з провокацій. От якщо на Донбасі виникне якась гаряча фаза, то це точно російська агентура і російська диверсія. Тому Путін не дурний, але Путін аморальний, Путін безсовісний, Путін бездушний і Путін кривавий. Помните, був Микола Кривавий, царю дали після коронації, де загинуло кілька тисяч людей, дали прозвище Микола Кривавий. От Путін в історію світову війде, як Путін Кривавий. Тому що стільки горя, стільки війни, стільки сльоз, стільки кровопролиття, як це зробили за 20 років Росія і в своїй країні, коли вони вбивали власних громадян. І за кордонами країни, в Грузії, в Сирії, в Україні, в Молдові і в багатьох-багатьох інших країнах. Ніхто стільки не зробив зла, як Путін. Тому, якщо ми розуміємо, який ворог проти нас, що це диявол в людському обличчі, значить, для того, щоб його перемогти, треба бути сильними. Костянтин, 76 років, Первомайськ. Олег Валерійович, як ви ставитесь до 9 травня? Я ставлюся до перемоги обома руками за. Коли зневажають подвиг людей, які розбили фашистів, розбили Гітлера, це значить принижувати самих себе. Тому і до 8 травня, і до 9 травня, і до будь-якого дня травня, і будь-якого іншого, 4 роки, мільйони людей, 20 мільйонів загинуло, якщо не більше, половина з них українці. На моїй рідній Чернігівщині фашисти спалили десятки сіл. У тому числі найбільша трагедія вбивства мирних людей під час Другої світової війни – це Корюківська трагедія, де вони спалили більше 7 тисяч людей. Тому, безумовно, я ставлюсь тільки з великою повагою до тих людей, які звільнили нашу рідну країну від фашистів. А ті, хто зневажає подвиг наших дідів і прадідів, які розбили фашистів – це моральні люди. Тому що сьогодні на Донбасі така сама йде боротьба проти новітніх фашистів. І хтось їм теж через 40-50 років скаже, ми вас туди не посилали, чи ви не з цими боролися. Ось сьогодні наші бійці на Донбасі борються проти ворога. І наші бабусі, дідусі билися проти Гітлера і розбили його, і правильно зробили. Честь їм хвала, і вічна пам'ять, і вічна слава. Дякуємо. Крокуємо далі. Три важливих соціальні законопроекти планують розглянути цього тижня. Про це заявила народна депутатка від «Слуги народу» Галина Третьякова. Зокрема, мають виправити помилку у законі, щоб з 30 червня не зупинилися виплати лікарняних, а також законопроекти стосовно чорнобильців.
І вже з наступного року пенсіонерам, які постраждали внаслідок Чорнобильської трагедії, мають суттєво підвищити виплати. Почуємо. 1,45-55 законопроект, він зачіпає тематику пенсійну для тих, хто отримав інвалідність у зв'язку з чорнобильськими подіями, суттєво збільшує їм відповідно пенсійне забезпечення. Це буде відбуватися з наступного року, тому потрапляє у бюджетний рік, в наступний рік. Разом з тим, у «Слузі народу» повідомили про значне покращення роботи пенсійного фонду. Мовляв, він став діджиталізований і з'явилося багато нових функцій. Також, нагадаю, з 1 вересня майже усі пенсії будуть виплачуватися через банки, а українські пенсіонери зможуть вибрати один з понад 40 банків. І з одного боку, ми чуємо, як перемогу, діджиталізація крокує всією країною, і ось пенсіонери отримують пенсії з 1 вересня на картку. Але давайте реально поглянемо на ситуацію. І я хочу звернутися до наших глядачів всіх, чи вам зручно буде отримувати пенсію, наскільки поруч з вами є відділення банку чи банкомат якийсь. Поділіться з нами, чи можна у вашому селі або селищі розрахуватися банківською картою в магазині, в будь-якому, бо так зручно ж, 21 сторіччя. Тобто, з одного боку, нібито новина приємна, діджиталізуємося, бо ми того варті, а з іншого боку, давайте реально дивитися на ситуацію в країні. Дивіться, а реальна ситуація в країні така, що від цих рішень у першу чергу страждають пенсіонери, і найбільше страждають пенсіонери в селі. От я коли готувався до ефіру, я спеціально взяв статистику для того, щоб ми говорили предметно. Уряд видав постанову номер 277 від 29 березня 2021 року про те, що всі переходять з 1 вересня, всі пенсіонери, які отримали до цього пенсію вдома через листонош, тепер вони, крім тих, кому за 80, і крім інвалідів, усі інші мають примусово будуть переведені на банківські рахунки. Давайте подивимося, яка в нас ситуація з цими банківськими рахунками. Да? Я взяв статистику. За минулий рік в Україні закрилося 870 банківських відділень. Із них Ощадбанк закрив 490 відділень, Приватбанк закрив 211 відділень. Далі. Банки присутні у 3,9% населених пунктів країни, а банкомати в 4% населених пунктів. Олег Валерійович, у нас є інфографіка з... Да, будь ласка, покажіть. Якщо ми зараз можемо це зробити, будь ласка, там декілька графіків, покажіть, будь ласка. Оце показують кількість людей, 13 847 тисяч українців взагалі не мають доступу до банків. Тому що там немає ні банківських відділень, ні банкоматів. Тобто уявіть собі людину. Пенсіонер, 70-80 років, отримує карточку банківську. Куди вставити ту банківську карточку? В селі немає. Це треба їхати в райцентр, заплатити за автобус там гривень 30 туди, гривень 30 назад. Не карточку. Да. Щоб поїхати вставити карточку в банкомат. А сьогодні, коли корона, коли обмежені всі ці пересування, де ця людина отримає пенсію? Як вона отримає пенсію? Тому насправді всі ці рішення, коли вони розказують про те, що вони це наближає доступ, це навпаки відрізає людей від отримання пенсії. Тому що сьогодні пенсію приносить листоноша. Завтра листоноша не принесе. Чим це закінчиться? Мінімум 10 тисяч листонош в Україні будуть звільнені. От уряд мотивує, і Мінсоцполітики мотивує, що, мовляв, переведення на банківські карти зменшить витрати на доставку пенсій. Ну, вони хай би навчилися рахувати. Насправді ці витрати тільки виростуть. Звільниться 10 тисяч листонош. Їм треба допомогу по безробіттю платити. Дотації у Укрпошті, яка стане збитковою. А скільки треба мільярдів, щоб вложити, провести інтернет по країні. Банкомат, він же просто так не працює. Там же треба, щоб інтернет був до банкомата. У нас половина країни без інтернету. А скільки треба в кожному райцентрі охорони поставити біля того банкомата? Уночі прийшли, вибили, гроші витягли. Ні банкомата, ні пенсії, нічого немає. Тобто, насправді, це сидять космонавти, які собі отут в Києві вигадують якісь прожекти, не розуміючи реального життя. От уявіть собі ситуацію. Людина 100 метрів по вулиці не пройде.
Як вона поїде за пенсією, щоб їй отримати пенсію, їй треба поїхати в райцентр, вставити карточку в банкомат. Алла нам пише: «Доброго вечора, скажіть, як бути з лежачими пенсіонерами? Мені що, викликати бригаду швидку для того, щоб везти батька в банк?» Да, з одної сторони, або везти батька в банк, або, наприклад, привезти до батька нотаріуса. І заплатить йому мінімум 1000 гривень за те, що нотаріус до тебе приїде і оформить довіреність на те, щоб, наприклад, донька батька поїхала в банк і оформила цю карточку банківську. Тобто нотаріусу 1000 гривень заплати, за карточку за отримання заплати, і потім кожен раз, коли з карточки знімаєш гроші, банківські послуги теж заплати. І своєї пенсії. Тобто, насправді, влада перекладає на мільйони пенсіонерів. Я хочу сказати, у селі у нас, щоб ви знали, обслуговується, значить, Укрпошта доставляє зараз пенсію 3 мільйонам 475 тисяч пенсіонерів, із них 2 мільйона 200 тисяч людей у селі і 1 мільйон 270 тисяч людей у місті. Після 1 вересня 2,5 мільйони пенсіонерів будуть вимушені отримати пенсію не від листоноші, а через банківську карточку, а ту банківську карточку в більшості сіл немає де вставити. Крім того, про що би я хотів би сказати? Дивіться статистику, давайте дивимося. Банкомати для безготівкових розрахунків. В Україні 9 терміналів на 1000 населення, у ЄС 29 терміналів на 1000 населення, у Сполучених Штатах 44 термінали на 1000 населення. Тобто це показує, що ця банківська інфраструктура абсолютно недоступна сьогодні для більшості людей. Як я вже сказав, 13 мільйонів українців не мають можливості взагалі користуватися банківськими послугами. Тобто коли ви примусово людей, а особливо пенсіонерів, вразливу категорію громадян, а особливо сільських пенсіонерів, ви примусово хочете перевести на карту, ви для початку накрийте всю країну інтернетом, ви поставте в кожному селі банкомат, ви не закриваєте банківське відділення, а потім будете розказувати про те, що людина з карточки буде получати. До речі, це не останній ідіотизм, який прийняв нинішній уряд. Я хочу вам розказати ще про одну новацію, яку вони прийняли. Значить, з 1 квітня змінено механізми виплати, зокрема, допомоги на поховання і сум пенсії, грошової допомоги, недоотриманих у зв'язку із смертю одержувача. Тепер ці гроші на поховання можна виключно отримати на поточний рахунок особи в банку. Тобто, як було раніше, у 2020 році. В минулому році, наприклад, через Укрпошту 700 тисяч людей у селі отримали допомогу на поховання. Середня сума допомоги – десь 7 тисяч гривень. До цього було як? Людина у соціальний захист, до органу соціального захисту пише заяву про те, що помер родич, і надається допомога. Почтальон приносить усю допомогу. Тобто один раз поїхав у райцентр, пішов у відділ соціального захисту, написав заяву і поїхав додому. І почтальон приніс тобі гроші. Тепер що? Тепер треба мінімум двічі з'їздити в райцентр для того, щоб отримати цю допомогу. Перший раз – поїхати в банк, щоб відкрити рахунок. Одночасно зайти у відділ соціального забезпечення, щоб оформити заяву. Я не впевнений, що люди за один день все це встигнуть. І другий раз – треба поїхати знову в банк, щоб взяти гроші на допомогу по похованню. Бо раніше ці гроші приводив почтальон, приносив, тепер ці гроші треба забрати в банку. От тепер подивіться, людина вбита горем. У людини вмер якийсь родич. Вона повинна двічі-тричі їздити в райцентр, оформляти документи, щоб отримати ці гроші. Це іздівательство. Людина вбита горем, вона може не ходити ногами. А якщо не ходить ногами, сама не може поїхати. Бабуся, 80 років, давайте представимо реальну ситуацію. 80 років людині, лежача, не ходяча, помер чоловік, такий же лежачий. Як вона оформить ту допомогу? Ніяк. Тобто вона повинна знайти або соціального працівника, оформити довіреність, і нотаріуса знову звати, платити 1000 гривень нотаріусу за виїзд. А нотаріус у райцентрі може бути один. А особливо зараз після укрупнення тих нотаріусів менше. Скільки бабуся повинна чекати місяців, щоб до неї приїхав нотаріус, оформити довіреність на відкриття рахунку в банку і на отримання цієї допомоги, на отримання коштів? Та бабуся може не дожити до отримання цієї допомоги. Я чому навожу ці конкретні приклади? Перше, щоб люди знали, що ми дуже добре знаємо ті проблеми, які створює уряд для них. І друге, для того, щоб урядовці зрозуміли,
що вони не повинні, їхня діяльність не повинна створювати людям проблеми. Всі їхні рішення приводять до того, що вони ускладнюють життя людям. Замість того, щоб його спрощувати, вони створюють проблеми людям. Людина не може отримати допомогу на поховання, людина в результаті їхніх реформ не може отримати пенсії, тому що у неї нема куди ту картку вставити. А коли замете зимою дороги і не ходять автобуси взагалі ніякі, 2 тижні 2 метри снігу до села лежить, де пенсію отримати? Як людині прожити без пенсії? Тому я вимагаю від уряду скасувати свої ідіотські рішення, які приведуть до скорочення мінімум 12 тисяч працівників Укрпошти і до обмеження конституційного права громадян, пенсіонерів на отримання своєї пенсії. Дякую. Крокуємо далі. Роман, Київ, 59 років. Що може відкладати людина з 3-5 тисячами зарплати, коли потрібні ліки, продукти, комуналка, коли період навчання і догляд за дитиною не враховуються, людям нема за що жити? Ні, правильно Роман каже, ніхто нічого відкладати не може. На такі гроші нічого не відкладеш. Тому наша політика – це підвищення заробітних плат радикальної партії. Я це робив, коли був в минулому парламенті, я це буду продовжувати робити, коли радикальна партія повернеться до парламенту. Перший мій закон, який ми проведемо в парламенті – це скасування закону про розпродаж землі, а друге – це підвищення зміни до бюджету і підвищення заробітних плат, щоб люди реальні получали гроші. І третє – невідкладне це наведення порядку в енергетиці, тому що той колапс, який сьогодні там є, ну це просто на голову не налазить, що вони зробили з нашою країною. Будемо говорити про це трохи згодом. Зараз ще одна важлива тема – провокація російських спецслужб. Так, українська розвідка прокоментувала нібито причетність до викрадення колишнього судді Миколи Чауса з території Молдови. За словами представника головного управління розвідки Міноборони Андрія Черняка, Росія розповсюджує таку інформацію, щоб посварити два братні народи. На початку квітня у Кишиневі група озброєних чоловіків викрила колишнього українського суддю Миколу Чауса. За даними місцевої поліції, це були іноземці, які покинули Молдову і перетнули кордон з Україною. Серед викрадачів буцімто були українські розвідники та колишні поліцейські. Очільник МЗС Дмитро Кулєба цю інформацію заперечив і наголосив, що Україна досі чекає на екстрадицію Чауса. Нагадаю, його в серпні 2016-го викрили на хабарі в 150 тисяч доларів, які той закопав у власному дворі в 2 скляних банках. У підсумку Чаус втік з України, його оголосили в міжнародний розшук, а згодом затримали у Молдові. Олег Валерійович, детективна історія, якого розвитку чекати в ній? Насправді це не детективна історія, це кримінальний злочин, за який передбачена відповідальність до 15 років тюрми. Викрадення людини. Слухайте, Чаус подонок, всі знають, що він хабарник, всі бачили ці банки із доларами і так далі. Але ті, хто дав команду і санкціонував його викрадення, це злочинці. Тому що вони фактично викрали людину. Хто такий Чаус, щоб його викрадати? Я розумію, коли там наші на окупованій території вчиняють якісь дії проти Гіві, проти Мотороли, проти Захарченка, то це війна. А для чого викрадали Чауса? Навіть питання не в тому, для чого викрадали. Як Україна взагалі могла на це піти? До речі, коли вони розказують, спростовують, типу, що це провокації російських спецслужб, а заяви молдавських правоохоронців про те, що вони за 2 дні розкрили, це настільки було тупо зроблено, що навіть брати-молдавани без будь-якого белінката за 2 дні розкрили, хто це зробив. Тому що діючі працівники головного управління розвідки Міністерства оборони приїжджали у Молдову і були задіяні в цьому викраденні. Військовослужбовці, які під присягою беруть, викрадають людину на території іноземної держави. Скажіть, будь ласка, хто хоч один в Україні може бути впевнений у своїй безпеці? Якщо РНБО приймає рішення і без суда, без слідства забирають ліцензії і забирають власність. Якщо українська влада без суда і слідства бере, викрадає людей. Де гарантія, що завтра не почнуть убивати без суда і слідства? От я в опозиції до влади. Я коли почув цю історію, мені перша думка на голову, слухай, прийшла. Мене так викрасти можуть. Їм не подобається, що я тут у вас заявляю. Взяли, викрали, вивезли в Росію, кинули там і сказали, що це я сам туди поїхав. А як бути патріотом, які захищають країну, де в них хоч 1% гарантії і впевненості в тому, що їх так не викрадуть? Скажіть, будь ласка, чим ми відрізняємося від Путіна? Коли він викрадає і травить своїх людей в Солсбері, Навального і усіх інших. Це близнеці, це теракт.
теракт, те, що насправді відбулося. Тому я взагалі вважаю, що це злочин, який повинен бути розслідуваний. І ми будемо докладати теж, наша команда, ми беремося за цю історію, тому що це небезпека для кожного українського громадянина. Викрадення людей – це кримінальний злочин. Викрасти можуть не Чауса, викрасти можуть любу людину. Якщо такі речі відбуваються із Чаусом, безвідносно, хто такий цей Чаус. Але брати, їхати, посилати туди спецслужби, щоб його викрасти, а тепер кажуть, що це не ми, завтра, може, цього Чауса в посадці з відрізаною головою знайдуть. Згадайте, як Гонадзе викрали. Діючі мінти викрали Гонадзе і вбили. З Чаусом може бути те саме. Хто за це буде відповідати, коли викрадають людей? Тому ми беремо на особливий контроль це питання. Я вам скажу, що ця історія з Чаусом – це похлеще Вагнергейта. І ті, хто це зробив, 100% будуть сидіти в тюрмі. Тому що це кримінальний злочин. Тому ми теж беремося розслідувати цю справу. Оскільки я вважаю, що це загроза для кожного українця, такі дії влади. Якщо влада санкціонує викрадення людей, це бандитська влада. Це влада безпредєльщиків. Це влада, яка чхала на закони, на конституцію, на права людини. Це влада, яка може викрасти будь-яку людину в цій країні і списати це на російські спецслужби. Що заважає російським спецслужбам викрадати людей в Україні? Більше того, вони міжнародним партнерам скажуть, слухайте, у вас же подвійні, потрійні стандарти. Ви нас звинувачуєте, що ми Навального отруїли, що ми Скрипаля в Британії отруїли. А чому не звинувачуєте Україну, яка викрадає людей в сусідніх країнах? І вони будуть праві, тому що це подвійні стандарти. Тому що, виходить, Путіну викрадати людей не можна, а українській владі що, можна викрадати? А хто їм дав це право викрадати людей? Хто їм дав право вчиняти злочини? Вони коли клянуться дотримуватися Конституції і присяги, де там написано право вбивати, право викрадати, право знущатись над людьми? Там немає таких прав. Це безпреділ. В цій справі, Олег Валерійович, треба зрозуміти, як спочатку в Чаус опинився в Молдові. Дивіться, як це за минулої влади ще. Дивіться, як він опинився в Молдові, це хай розбирається. Більше того, якщо йому помагали виїхати туди, помагати втекти – це не викрасти. Помагати втекти – це одне. І хто йому помагав, хай той і відповідає. Якщо помагав. Я говорю зараз за конкретний злочин. В кримінальному кодексі до 15 років тюрми за викрадення людини. Цю людину, за даними молдавських правоохоронців, викрали діючі співробітники Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Чи немає права кожна людина в Україні знати, хто їм віддавав ці команди? В чому державний інтерес полягав у тому, щоб викрадати Чауса? Яка необхідність була вчиняти цей злочин? І хто відповідальний за цей злочин? Я вважаю, що цей злочин має бути предметом розслідування в парламенті. Молдавський парламент створив тимчасову слідчу комісію по факту викрадення громадянина на їхній території. Угу. Український парламент повинен зробити те саме. Якби радикальна партія була в парламенті, ми б вже ініціювали створення тимчасової слідчої комісії. Я позвав би на ковьор всіх, хто був до цього причетний. І повірте мені, питання часу, коли вони розколяться. І я думаю, що стежка цього злочину вестиме у найвищі кабінети цієї країни. Дякую, Олег Валерійович. Відреагували і президент Молдови Майя Санду. Обурилися через викрадення в Кишиневі невідомими колишнього українського судді Миколи Чауса, який переховувався в Молдові. Санду назвали неприпустимим, щоб у Молдові зникали люди, незалежно від того, чи є вони громадянами Молдови, чи доведено, чи ні, вчинені ними незаконних дій. До речі, я вам хочу сказати, що ця історія із викраденням у Молдові, вона грає в першу чергу на руки Путіну. Перше, це можливість звинувачити нас у викраденнях людей. Друге, Путін може скористатися цією ситуацією, щоб підірвати владу у Молдові. Тому що його агентура у Молдові почне розказувати дуже просту річ. Поїхала новообраний президент Санду в Україну, змовилася там в Україні і дала можливість украсти людину. Тобто це потужний козир російській пропаганді, російським спецслужбам і російській агентурі в Молдові. Фактично Молдова, яка сьогодні дружня до нас країна, ми через цей злочин
у якому я не бачу жодної необхідності, крім дурості тих, хто віддавав накази на вчинення цього злочину. Ми фактично сваримося із своїм сусідом Молдовою. Нам мало сварок із Польщею, із Румунією, із Угорщиною, із Білорусією. Так ми ще з Молдовою сваримося. Тому що комусь захотіло вчинити злочин і викрасти людину на сусідній території. Ця історія, вона підриває не тільки авторитет України. Ця історія підриває і Молдавію, і владу Молдавії. Олег Валерійович, час треба крокувати до наступної нашої теми. Василю, з усією повагою до вас і до часу, але я чому так детально зупинився на цій історії? Це надзвичайно гучніша історія, ніж нам здається. Насправді, дивіться, пішли хтось на вчинення злочину, грабонути магазин чи викрасти людину, і попалилися. Що робить поліція? Вона їх затримує. Тут аналогічна ситуація. Поїхали, викрали, спалились, робили це топорно. І тому тут має бути слідство, не тільки в Молдові, а в Україні повинно бути слідство, повинні бути притягнуті всі до відповідальності за цей злочин і з'ясувати головне, хто організатор будемо і хто замовник цього злочину. На відповідь. Тому я звертаюся до вас не просто чекати на відповіді, а як журналісти, як п'ята влада, четверта влада, розкрити, допомогти, розкрити і оприлюднити українцям реальні мотиви цього злочину, хто це зробив і хто це замовив. Дякую, Олег Валерійович. Обов'язково будемо працювати над цією темою, а зараз будемо крокувати до теми наступної. Комітет з питань енергетики Верховної Ради схвалив поправку про заборону імпорту електроенергії з Росії і Білорусі до кінця 2021 року. Найближчим часом проект закону мають розглянути в сесійній залі. Нагадаю, імпорт струму з Росії і Білорусі відновили з січня цього року. За 3 місяці було імпортовано понад 600 мільйонів кіловат-годин на суму майже 1 мільярд гривень. Прямо зараз з нами на зв'язку народний депутат, член комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Вікторія Гриб. Пані Вікторія, доброго вечора. Доброго вечора. Пані Вікторія, чи вирішить ця поправка до закону проблему імпорту струму з Росії і Білорусі, і коли закон можуть ухвалити? Пане Василю, ви задаєте ключове питання. Коли закон зможуть ухвалити? Я подивилася в порядку денному на цей тиждень, а також наступний тиждень. Там я не знайшла цього законопроекту. Знайшла я його тільки на тижні з 18 травня. А то уявіть собі, скільки ще імпорту російської та білоруської електроенергії буде в Україні. Ми могли прийняти законопроект пана Кучеренка, який надавав такі самі можливості НКРЄКП, повноваження, якраз давати чи скасовувати доступ до міждержавних мереж, але чомусь його не ухвалили, хоча комітет також схвалив той законопроект. Сьогодні ми маємо інший законопроект 3364-1Д, там, де є правильно така правка, але, як я вже зазначила, його немає в порядку денному. Тому 1 мільярд гривень вже пішов з енергосистеми України до бюджетів Білорусі та Росії. І ще не зрозуміло, скільки піде. Можливо, не мільярд, трошки менше, але ми ж розуміємо, наскільки ті кошти зараз необхідні нашій енергетичній системі. Сьогодні розглядали питання шахтарів вугільної галузі. Люди не отримують заробітну плату. Вже заборгованість перед шахтарями, державними шахтами, складає більше 1 мільярду гривень. Це люди не отримують заробітні плати, їм нема на що жити. Їх дружини вже виходять на страйки, бо нема чим годувати дітей. Ситуація дуже критична. Будемо наполягати на тому, щоб все ж таки цей законопроект був хоча б на наступній сесії. Я вже не кажу на цій, якщо його не прийняли. Але в порядку денному я побачила такі законопроекти, які, знаєте, я б просто популістичними їх назвала. Популізм в чистому вигляді. Коли знову ми говоримо про те, що не можна збільшувати тарифи. Вже прийняла Верховна Рада таку постанову. Це ні до чого не призводить. Вже необхідно припиняти популізм і займатися справами.
Якщо ми сьогодні не наведемо лад в нашій енергетичній системі, ми можемо просто позбутися енергетичної незалежності. І ми ж розуміємо, енергетична незалежність, якщо вона, на превеликий жаль, буде під питанням, призведе також до великих проблем політичної незалежності країни. Безумовно. Пані Вікторія, Олег Ляшко в нашій студії хоче звернутися до вас. Пане Олеже. Пане Олеже, доброго дня. Доброго вечора, вибачте, вже вечір. Вітаю. Я хочу дати вам дружні поради, оскільки ви перший раз депутат, а я вже кілька разів був. Значить, дивіться, що треба зробити. Ви зараз у комітеті провели цю поправку і цей законопроект. Я знаю, що в парламенті є мінімум 20-30 депутатів, які розуміють відповідальність і наслідки від російської енергетичної експансії. Зробіть листа на голову Верховної Ради, за підписом зберіть ці підписи 20-30 депутатів. Було б взагалі супер, якби ця ініціативна група разом з листом пішла прямо в кабінет до голови. Ви, як депутати, маєте право проходити до голови парламенту. Зайдіть до нього в кабінет із зверненням і поставте до нього вимогу, що ви вимагаєте, він як голова парламенту формує порядок денний, що ви вимагаєте від нього невідкладно, зважаючи на загрози національній безпеці від того, що не приймається це рішення, невідкладно поставити цей законопроект у порядок денний. Більше того, проконтролюйте, щоб він стояв не в свинячий голос, там, сороковим порядку денному, а четвертий чи п'ятий. Тобто зверніть увагу на ці деталі, я впевнений, що вам вдасться провести його значно раніше, ніж на пленарному тижні після 18-го травня. Дякую, пане Олеже. Я вам дуже дякую за таку пораду, але я вам скажу, що такий лист вже було підписано групою депутатів. Єдине, що ми ще не зробили, не пішли Вікторія, в кабінет. Вікторія, Разумков отримує листи мільйон кожний день. Не впевнений, що він їх читає. Кожному листу треба приставити ноги. Візьміть цей лист в руки, візьміть ноги свої в руки, підіть 30 депутатів, підіть 30 депутатів у кабінет до голови парламенту. І не вийдіть від нього, поки він не дасть команду включити його до порядку денного. Отак треба діяти. Під лежачий камінь вода не тече. Дякую, пане Олеже. Дякую. Да, пані Вікторія, дякую вам за те, що знайшли час дякую і можливість вам долучитися до нашого ефіру. Тема надважлива. Вікторія Гриб була з нами на зв'язку, народний депутат України, позафракційна. Пане Олеже, а я хочу нагадати, що аналогічний проект закону, він про заборону імпорту, був вже зареєстрований в грудні минулого року. Але до цього часу прийнятий не був. Я хочу поговорити про наслідки. Ми заплатили вже мільярди більше гривень. А закон ще, ці поправки ще не прийняті, тобто ми і далі будемо платити. До чого це може призвести? Друже, я думаю, що про це навіть зайво говорити. Ми вже стільки разів говорили, що кожному зрозуміло, що наслідки очевидні. Це знищення енергетичної незалежності України. Це повернення в повну енергетичну залежність від Росії. І тому ті, хто роблять вигляд, що не розуміють наслідків, це або вороги, або корупціонери, які на цьому заробляють. Реальна ситуація така. Ми продовжуємо отримувати імпорт з однієї причини. Тому що це комерційний імпорт, на якому заробляють. Заробляють одна людина в цій країні – Пінчук. А вся інша країна повинна на нього працювати. В тому числі і українські шахтарі. Вікторія Гриб розказала про заборгованість перед шахтарями. Ця заборгованість буде і далі рости. Тому що сьогодні державна компанія «Центренерго» закуповує вугілля з державних шахт нижче собівартості, по 1600 гривень за тонну. При тому, що тонна вугілля коштує 2400. Так вони хочуть іще дешевше його купувати. Це означає, що раз у квартал будуть вносити зміни до бюджету і мільярдні дотації виділяти, забирати ці гроші в пенсіонерів, у вчителів, у військових, щоб віддати на дотації олігархам, тому що вони хочуть задарма отримувати електричну енергію. Це грабіж серед білого дня. І влада, яка дозволяє цей грабіж, це абсолютно безвідповідальна влада. Що має сьогодні взагалі робити влада? Питання заборони російсько-білоруського імпорту, це навіть не обговорюється. Це як отче наш. Але перед країною стоять глобальніші проблеми. Подивіться зараз ініціативу президента Байдена, де вони хочуть провести великий світовий форум по екології. Там запросили більше 40 лідерів різних країн. Але там немає лідера України. Тому що Україна не є в порядку денному глобально.
глобальному, в екологічному плані. Росію навіть Путіна запросили, а президента Зеленського не запросили. А я вважаю, що питання зеленої енергетики, карбонізації – це те, до чого йде увесь світ. Що зараз робить Європа, що роблять Сполучені Штати після пандемії? Вони вливають сотні мільярдів гривень в екологію, в зменшення шкідливих викидів і в зелену енергетику. Що робить українська влада? Вона знищує зелену енергетику. Україна була чемпіоном по розвитку зеленої енергетики. Прийшла ця влада, скасували ті гарантії, які давали інвесторам, не виконують меморандуми, які самі підписали, і не платять людям гроші. Це одна глобальна така складова. Це екологія, зелена енергетика і декарбонізація. Чому я на це звертаю увагу? Тому що якщо ми не перейдемо на чисті відновлювальні джерела енергетики, через 5-7 років ми не зможемо свою продукцію продавати в Європу. Тому що там не купуватимуть продукцію, виготовлену із брудних джерел енергії. Наступна величезна складова, про яку б мала дбати українська влада, це об'єднання української енергетичної системи з європейською енергетичною системою. По закону це об'єднання має відбутися у 2023 році. Чи готова сьогодні до цього Україна? Ні. Тому що нинішня влада поправками своїх ідіотів, типа Герусів, які внесли і вернули нас фактично назад до об'єднаної енергосистеми з Росії і Білорусі, вони відкинули нас на 5-10 років назад. У 2017 році український парламент, моя фракція Радикальної партії проголосували, за 5 років Україна повинна бути в об'єднаній енергосистемі з Європи. Що нам це дає? Перше, нові інвестиції, конкуренцію, регуляція по правилах Європи, а не наш доморощений регулятор на чолі і Старосюком НКРІКП, який в ручному режимі все регулює, а платять за це українці величезними боргами і колапсом в енергетиці. Зате вони збагачуються, пенсії, премії собі, зарплати піднімають і так далі, так далі. Об'єднання з об'єднаною енергетичною системою Європи дасть українцям ці переваги. Чесна конкуренція, чесні правила на енергоринку, можливість вибирати поставника, можливість отримувати якісну продукцію і, найголовніше, модернізацію енергосистеми країни, тому що вона сьогодні повністю розвалена. Я зустрічався з товаришем, розказує мені, у нього напруга скакає до 130 вольт. Каже, я спалив стільки вже побутової техніки, що немає вже мочі купувати нічого. І це буде продовжуватися, якщо українська енергосистема не буде модернізуватися. Оці два головні пласти, глобальні пласти, які має робити українська влада, вона не робить. У нас два роки Міністерство енергетики без міністра. Ключова сфера економіки, енергетика, міністра нема. Централізованого керування немає. Планування немає. Стратегії розвитку немає. Є хаос, є корупція, є розвал енергосистеми і повернення України до енергозалежності. Тому я звертаюся до президента Зеленського. Я звертаюся до прем'єра Шмигаля. І мені прикро, що Шмигаль, який вийшов з енергетики, на посаді прем'єра дозволяє, здавалось би, нонсенс. Людина, яка вийшла з енергетики, повинна розвивати енергетику. А дії уряду приводять до розвалу і до вбивства енергетики, і до закриття українських шахт. От я звертаюся до них. Ви або наведіть порядок елементарний для українців, або не беріться за те, чого ви не вмієте. Ми це зробимо замість вас. Олег Валерійович, і ще одне запитання від Олега Жмеренки, 69 років. Коротке запитання, коротка відповідь. Чи вважаєте ви Україну заможною? Ні, Україна не заможня. Україна пограбована країна. Яка заможня? Як може бути заможня країна, де 90% людей за межею бідності? Я сказав би по-іншому цьому нашому глядачу Олегу із Жмеренки. Україна має унікальні можливості і унікальний потенціал. От якщо її не грабитимуть, то це буде найзаможніша, найкраща, найрозвинутіша країна Європи. І це мій план, щоб в Україні не було бідних. Дякую, Олег Валерійович. Лідер радикальної партії Олег Ляшко сьогодні з нами. Ну, а ми все ж таки